Знаєте, чули ви щойно спіч мого співведучого Олега про Бахмут, про Мелітополь. Хотілося б почути вашу думку, що чим закінчиться історія з Мелітополем, і чи дійсно Бахмут стратегічна точка наразі, чи як ти сказав, Олеже? Ну, глухий кут для росіян, але вони продовжують за нього битися, принаймні так кажуть експерти. Ну, ви знаєте, ніхто не може зрозуміти логіку дії Російської Федерації, яка сконцентрувала близько 40 тисяч війська напроти Бахмута і б'ється головою об стінку вже п'ятий місяць, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ніхто не може зрозуміти. На самому початку було відомо, що там проходить водозабір, та, ну, теоретично. Коли почалася активна фаза війни, вода, яка йшла в Донецьк, вона була припинена подача. Я би зрозумів, якщо б вони бажали поновлення комунікації Донецька. Але я, враховуючи те, що вони просто знищують місто вщент, я не розумію логіки, для чого це робиться. За приблизними підрахунками, вони вже поклали від 10 до 15 тисяч своїх людей на цьому напрямку. Єдина логіка – це подати хоча б якусь перемогу до Нового року і показати, враховуючи, що там значна кількість є представників так званої цієї приватної компанії Вагнера, показати, Пригожину показати перед російськими генералами, що він спроможний здійснити якісь переможні дії на відміну від їхніх кадрових військових. Оце все, що приходить в голову. Решта, ну, просто якийсь абсурд. Ніхто не може зрозуміти, ще раз говорю, для чого їм це треба. Логіка була тоді, коли наступ пішов з Ізюма, вони з Бахмута, можливо там якісь, там, не знаю, Лищата взяти в оточення наші війська, там, ну, теоретично. Ну, коли вже немає Ізюма, коли нема розуміння, куди вони наступають, ну, це якесь, ну, що зробиш? Ми маємо справу з людьми, які не мають логіки в дуже багатьох речах. От, власне, ви говорите про наступ. Сьогодні багато було новин в інформаційних джерелах про наступ, ну, не наступ, зрештою, а про групування військ біля білоруського кордону ближче до України. Що це? Це чергове залякування? Ну, давайте відверто. Повторювати одне і те саме завжди дуже важко. Нема там ніякого групування військ, і 12 танків, які рухаються в сторону України, не думаю, що вони зможуть взяти Луцьк. Давайте, тобто цю тему можна закрити. Ми можемо багато говорити про ідею, як там Лукашенко хвостом віляє, але найближчий місяць угрупування, яке б могло хоча б теоретично загрожувати нашому кордону, на території Білорусі не сформовано. Виглядає, ну, так, що вони просто будуть їздити по території кордону для того, щоб відволікати нашу увагу. Вони з грудня місяця проводять навчання. Підвищена бойова готовність, не дуже підвищена. Підняли їх, не підняли. Вони з полігону на полігон переїжджають з місця на місце. Все, що вони роблять, це картинка для Путіна, що білоруська армія щось там робить. Це все зроблено тільки для того, щоб вона, не дай Бог, не прийняла участь у війні з нами. Тому що перетин білоруської армії нашого кордону – це смертельна паска для Лукашенка і знищення того, що ще в нього залишається там, в кишені. Це от війська. Якщо і це буде втрачено, то я не знаю, чим він може втриматися на посаді. В першу чергу його лякають, напевно, росіяни, а вже потім вдруге – це його громадяни. Пане Вікторе, за словами представників української влади, блекаут – це єдина надія Росії, яка наразі залишається, і відсутність там постійних ракетних атак, очевидно, свідчить про те, що до цього блекауту в майбутньому Росія хотіла б готуватися і пробує це робити. Та? Там на тиждень близько 40 ракет вони можуть виготовляти і так далі. Як ви ставитесь до таких оцінок? Зокрема, сьогодні карта повітряних тривог цілою країною була червона. Ми розуміємо, що сьогодні знову була повітряна тривога, але, на превелике щастя, без масованого цього ракетного терору. Чи дійсно росіяни готуються до того, аби, коли пора буде ще холоднішою, завдати масованішого ракетного удару і таким чином намагатися, ну, погасити Україну, скажімо так, хоча б із світлом? Ну, сьогоднішня тривога була пов'язана з дислокуванням трьох літаків мігів, які здатні носити кінжал.
в Білорусь. На щастя, вони просто прилетіли, не знаю, тимчасово чи постійно, тому цю тему було закрито. Разом з тим треба розуміти, що вони можуть виготовляти не більше 40 ракет двох найменувань в місяць. І це означає, що вони вийшли якраз на той період, коли поновити вчасно свої резерви, вони вже не спроможні. І використані ракети найкращих типів, вони вже зайшли в той запас, який мав би залишатися на якісь непередбачувані дії, а це близько 1/3 всього запасу вони вже вичерпали. Тобто вони справді використовують ракети, а це підтверджено збитими ракетами, ракети, які виготовлені вже цього року. Для того, щоб здійснити масовий удар, їм потрібно до 100 ракет. Як показала практика, 80-90 ракет, вона не досягає тої мети, на яку розраховує Росія. Я не виключаю, що найближчим часом ми справді зіткнемося з ситуацією, коли вони спробують повторити свої удари. Вони удари ті, як правило, присвячують якимось датам. Найближча дата, якщо це буде трошки затягнуто, це 24 лютого, це сторіччя Радянського Союзу, або щось таке в такому типі. Я думаю, що то, що удари будуть, це факт. Як до них готуватися? Треба просто розуміти, що вони будуть, і все. Треба готуватися кожному окремо і морально-психологічно бути стійкими. Разом з тим, сьогодні була заява міністра оборони Великобританії, який сказав, якщо ми побачимо, що буде продовжуватися практика атак на цивільну інфраструктуру України, ми ставимо питання про передачу Україні зброї, яка може адекватно відповідати на таку загрозу. Я сподіваюся, що ми справді можемо отримати то озброєння, яке поставить Росію, ну якщо не на місце, то по крайній мірі в адекватні рамки разом з нами. І це один з тих, ну як би не звучало це цинічно, але це один з тих факторів, який на даному етапі може призвести до отих от ударів по Україні. Ще одне завершальне сьогодні питання, воно буде стосуватись Мелітополя. Там втомилася переправа, та, як кажуть українські журналісти сьогодні. Власне, міст на цій частині, де був підірваний, сталася бавовна, та він з'єднує два важливі міста, які нині контролюють, на превеликий жаль, росіяни. Тим не менше, зокрема, там, за даними Forbes, саме на запорізькому напрямку може бути майбутній контрнаступ Збройних сил України. І, очевидно, вже відтепер українські ДРГ або партизани починають активізовуватися в Мелітополі. Як на цю ситуацію можуть вплинути росіяни і чи можуть взагалі? Мелітополь, наскільки для них це стратегічне місто, ми розуміємо, але як там можуть розгортатися події? Ну, дивіться, по-перше, є додаткова інформація, яка викликає сумніви, що Україна може бути причетною до цього інциденту. Але залишимо це так само за лапками, тому що ну нехай розбираються, чи вони самі підірвали, чи справді ми там заклали і щось воно підірвалося. Не факт суттєво. Факт суттєво в тому, що всі говорять про Мелітополь приблизно так, як всі говорили про Херсон. Всі розуміють, що Херсон був би звільнений рано чи пізно, тому що ситуація там була надзвичайна. Така сама ситуація з Мелітополем. Він рано чи пізно буде звільнений. І справді це пріоритетний напрямок удару для Збройних сил України. Чому? Тому що це якраз та ситуація, коли ми можемо дуже багато моментів поставити на свої місця. По-перше, ми можемо вийти на узбережжя Азовського моря, ми можемо закрити питання про так званий сухопутний коридор безпечний в Крим. Ми можемо створити неприйнятні умови для угрупування, розділити угрупування російських військ на дві частини і зробити неможливим їхнє нормальне функціонування на території Херсонської і Запорізької області. Але я чому наголосив на Херсоні? Тому що ми всі говорили про Херсон, а наступ був в Харківській області. Тому я думаю, що як ми очікуємо можливих наступів на Херсон, на Мелітополь, так і росіяни розуміють цього. Тому залишимо інтригу і прийняття рішення за нашим генеральним штабом. Я думаю, вони не схиблять і зроблять саме так, як потрібно для України.